11-річна Соломія – вихованиця центру реабілітації «Крок». Співає, танцює та пише вірші. Свої вміння і таланти дівчинка вже кілька років поспіль демонструє на обласному конкурсі творчості «Барви життя». Я кожного року приймаю участь у «Барви життя». І я сьогодні танцювала, виконувала свої власні вірші та співала. Цьогоріч дівчинка отримала декілька відзнак, адже із 17 зареєстрованих номерів в половині Соломія брала участь. Я зі своїми друзями виступала та ще з одним хлопцем. 8 номерів моїх було. Конкурс «Барви життя» загальноукраїнський. Йому вже понад 10 років. До повномасштабного вторгнення і ковіду журі обирали переможців, які представляли Рівненщину на підсумковому етапі. Останні 2 роки захід відбувається лише на обласному рівні. В ньому беруть участь спеціалізовані заклади. До цієї ініціативи зазвичай долучаються заклади і осередки спеціалізовані, які займаються і працюють із дітьми та молоддю, з особами з інвалідністю. І серед таких дітей дуже багато є талановитої молоді, яка хотіла би себе проявити і має бажання і можливості про себе заявити, про свій талант. Цього року журі серед 51 учасника вирішили не обирати переможців, натомість відзначили подарунками і сертифікатами всіх без виключення. Ми нікого не обділили, 51 учасник, ми так і підготували таку кількість подарунків. Це скромні подаруночки, враховували гендерну рівність, тобто дівчаткам окремо, хлопчикам окремо. Блокнотики, дещо з канцелярії, є пледики для старшовікової групи, є якісь розфарбованки, м'які іграшки. Традиційно конкурс має кілька вікових груп. Це дітки молодших, середніх і старших класів, а також молодь, яка вже закінчила навчальні заклади, однак продовжує займатися у центрах реабілітації і розвитку. На жаль, наше суспільство ще не готове, ну скажімо, розкривати у загальному просторі таких особливих людей, тому ми заснували таку ініціативу, яка би була спрямована виключно на візуалізацію і на демонстрацію їхньої творчості.